Селам алейкум, херлық шамлар, сайғылатыр телеканалының телесерджілері Prime программасының серетесіңіз. Сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалышам ве невбеттекі бір сәт бұл студияда яйнымызға қошылажақ мұсафирлерінен берабер біз сонки актуаль меселеріні лаф етежекміз. Бұл актуаль меселер сырасында бұл қырым платформасы чарчевесінде өткерілген Қарадеңіз Телюкесізлік конференциясы мәлім олғаныңызде 2 күнден берлі Бұлғаристанның пайтақтында бұна дайыр конференция өткеріле ve анда çeşit türlü ülkelerinin ve hususan Karadeniz havuzunun çerçevesinde bulungan ülkelerinin temsilcileri bulunup bu bölgenin, bu regionun istikrarı ve bu bölgenin tehlikesizliği hakkında laf ettiler ve farklı çıkışlar oldu. İş bu konferensiyanın semeriliği hakkında, gerekliliği hakkında ve neticeleri hakkında yayınımızga koşulacak misafirlerinin laf edecekmiz. Ayrıca elbette ki Ukrayna Cumhurbaşkanı Vladimir Zelenskiy'nin bergen sonki intervyusunda yapkan açıklamaları böyle bazılarına pesimistik görünse de bunda belki de garbi ülkelerge bir mesaj olğanına dair açıklamalar ve fikirler mevcut. O sebepten Zelenskiy'nin sonki bergen intervyusu ve yapkan açıklamalarını ve elbette ki Ukrayna cebesindeki sonki vaziyetini ve Ukraynaga berilgen ve berilmesi gerek olgan ama zayıflaşkan destekinin keçişatı hakkında laf etmege planlaştırdık. Bizim YouTube sayfamızga abone olmağa unutmanız çünkü bu bizler için pek mühim. Ne kadar çok insan bizim YouTube sayfamızga abone olsa o kadar çok daha diğer insanlar bizim yayınımızga koşulacaklar ve yapkan haberlerimizni hususan Kırım ile alakalı yapkan haberlerimizni görmek imkanına nail olacaktırlar. Bu yayınımız bizim Ukrayna tilinde ötkerilecek. O sebepten men devlet tiline geçeyim ve yayınımızga koşulacak misafirlerini selamlayacağım. Вітаю в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму Prime. Для вас працюю я, Гульсім Халілова, і цей ефір я б хотіла почати з новин. Як відомо, зараз в болгарській столиці Софії проходить друга Чорноморська конференція з безпеки, на якої сьогодні прийняв участь держсекретар США Ентоні Блінкен, і він запевнив, що чорноморських союзників, зокрема Україну, що вони можуть розраховувати на підтримку США, щоб зробити регіон більш безпечним. Про це повідомляє Associated Press. Звертаючись до учасників другої Чорноморської конференції з безпеки, держсекретар США підкреслив важливість інвестицій в безпеку регіону для забезпечення миру та свободи у всій Європі. Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Київ потребує суттєвої військової підтримки, зокрема артилерії, боєприпасів та систем протиповітряної оборони. Також, виступаючи по відеозв'язку, він сказав, що збільшення можливостей українських ППО також зміцнить регіональну і глобальну стабільність, оскільки це, в свою чергу, захистить безпеку сусідів України та всього Чорноморського регіону від російського повітряного терору. Ці та інші питання ми плануємо обговорити з нашим гостем, який доєднався до нашого ефіру в режимі онлайн. Це пан Ярослав Музичко, дипломат, історик. Пане Ярославе, вітаю вас. Селям алейкум. Доброго дня, селям алейкум. Доброго дня. Так, як ви оцінюєте сьогодні ефективність Чорноморської безпекової конференції в рамках Кримської платформи? На що нам очікувати після його завершення? Завершується воно вже сьогодні. Україна є морська держава. Україна – держава, котра має свої кордони по Чорному морю, а Чорноморський басейн входить у систему Чорноморсько-Середземноморського водяного простору. Ми чудово усвідомлюємо, які глобальні значення мають морські шляхи перевезення і транспортування. Як яскравим прикладом може служити, скажімо, конфлікт на Близькому Сході і Ормузька протока, яку, ймовірно, може заблокувати Іран, зрештою вже так траплялося. І приблизно понад 50% перевезень сирої нафти з країн Перської затоки для потреб світових могли бути заблоковані в будь-який момент. До Чорноморського басейну належать і також країни НАТО. Це Туреччина, Болгарія, Румунія і, безперечно, Україна, яка колись стане членом НАТО теж. Тому для нас значення безпеки судноплавства у Чорному морі є надзвичайно важливим.
Ми пам'ятаємо, яких збитків завдало нашій економіці і перевезенню сільськогосподарських продуктів і зернових, зокрема, блокування Росією Чорного моря з початком повномасштабної війни 2022 року. Це загрожувало навіть глобальним голодом у країнах Африки і деяких країнах Близького Сходу, зокрема Єгипті. Тому чорноморська безпека, безпека судноплавства є надзвичайно важливою частиною глобальної безпеки, і, власне, свідченням цього є присутність на другій Чорноморській конференції в Софії Державного секретаря Сполучених Штатів. Це означає, що Сполучені Штати наділяють великої уваги, власне, безпеці судноплавства у світі загалом і у Чорному морі зокрема. А скажіть, будь ласка, чи можна досягти безпеку в акваторії Чорного моря, якщо ще існує Росія і російський Чорноморський флот? Ну, тобто, як можна забезпечити цю безпеку, коли існує Чорноморський флот Росії і Росія, яка претендує на території, які знаходяться ось в цьому Чорноморському регіоні, наприклад, окупований Крим та території України і так далі? І Молдова ще. В цьому контексті може бути дві відповіді. Одна відповідь коротка, яка полягає в наступному: знищити Чорноморський флот і перемогти Росію. І відповідь друга більш розгалужена. Для того, щоб... це така перша, це така довгострокова стратегія, да, повинна бути і країн НАТО, і Чорноморського регіону. Все залежить від того, наскільки важливо буде нашим партнерам все-таки дотримуватися не тільки декларативних своїх заяв, але й насправді нам допомагати у звільненні Чорного моря від російської експансії. Ми бачимо, наскільки ефективно працюють наші Збройні сили, зокрема певні підрозділи, які знищили вже добру третину Чорноморського флоту. Це країна, котра безпрецедентно взагалі, не маючи свого флоту загалом, за винятком кількох катерів, могла знищити флот країни, яка вважалася гегемоном у світі і в певному регіоні, зокрема, і країною, котра займала, на її думку, на думку Росії, їхніх лідерів, друге місце по озброєннях. Я цілком погоджуюся, звичайно, що без знищення Чорноморського флоту і незмушування Росії до миру і до деокупації Криму і українських територій, говорити про безпеку у Чорному морі практично неможливо, оскільки це є той ворог, котрий практично на своєму шляху хоче знищити все, і він не застановлюється над засобами і для досягнення якихось своїх гегемоністських цілей. Росія не буде озиратися на те, наскільки безпечне судноплавство є у Чорному морі, для того, щоб досягнути, скажімо, утримати Крим і окуповані території, окупувати Україну цілком. А як ви оцінюєте дії, наскільки ефективні ці дії країн Чорноморського регіону для забезпечення цієї безпеки? Ну, наприклад, в авангарді Чорноморського регіону сьогодні стоїть Туреччина, і вона завжди пропонує там свій план миру. І нещодавно Туреччина опублікувала свій план миру щодо російсько-української війни, де там пропонується заморозити конфлікт до 2040 року та потім провести всенародний референдум на території України та на території тимчасово окупованих територій. Ось як ви оцінюєте зараз дії Туреччини і ось такі пропозиції? Справа в тому, що від небезпеки судноплавства в Чорному морі страждають вже країни НАТО теж, зокрема на території Румунії, на території Болгарії, на пляжах Туреччини виносило міни, котрі закладала Росія. Щодо пропозицій Туреччини, загалом слід сказати, що офіційно вони не були озвучені, тобто ми не мали коментарів або офіційної заяви з боку уряду Туреччини чи президента Реджепа. Тому тут можна багато про що говорити і гадати,
Чи Туреччина стоїть за цим вкидом, чи це, можливо, Росія через засоби масової інформації намагається змусити, переконати, зрештою, і українське керівництво, і керівництво країн НАТО, наших партнерів на Заході, що необхідно дотримуватися якогось перемир'я або принаймні йти до нього ціною наших територій. Зрештою, сама ідея зовсім не нова. Тому у зв'язку з тим, що ми не маємо станом на сьогодні офіційних документів, котрі би свідчили про те, що це ініціатива Туреччини, і є якісь пункти, які Туреччина хотіла би озвучити, нам складно дискутувати на цю тему, чи це має якийсь сенс, чи немає. Угу. Ну, дійсно, це публікували турецькі ЗМІ і західні ЗМІ як проєкт договору, який пропонує Туреччина, але офіційних заяв з цього приводу ще не було. Але ми бачимо дії з боку Франції та з боку Китаю щодо мирного врегулювання російсько-української війни та проведення мирної конференції. Ось, наприклад, сьогодні щодо Китаю ми почули, що лідер Китаю Сі Цзіньпінь заявив, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, сказав він, але тільки якщо в ній візьмуть участь і Росія, і Україна. Цитую, Китай заохочує і підтримує всі зусилля, що сприяють мирному врегулюванню кризи, виступає за своєчасне скликання міжнародної мирної конференції, схваленої російською та українською сторонами з рівною участю всіх сторін і чесним обговоренням всіх мирних варіантів, і готовий підтримувати тісну комунікацію з усіма зацікавленими сторонами. Ну, що ви думаєте з цього приводу? І чи можливо взагалі якась мирна конференція за участю Росії і України? Теоретично велика кількість війн, котрі точилися за всю історію людства, так чи інакше закінчувалася мирними угодами або перемир'ям. Є декілька винятків уже в новітній історії ХХ століття, коли мирні угоди не були підписані, тому цілком ймовірно, що десь в глибокій перспективі на умовах формули миру президента Зеленського ми підпишемо мирну угоду з Росією, оскільки цього сусіда, на превеликий жаль, ми не можемо відправити в космос, ми його не позбудемося. Єдине, що би було добре, і я це вже впродовж багатьох років кажу, що для того, щоб уникнути небезпеки повторення, це потрібна радикальна зміна політичного устрою у самій Росії, усунення від її самозваного керівника, диктатора Путіна, а також її дефрагментація, оскільки Росія такий монстр, який володіє велетенськими територіями, і значна частина їх мало заселена. І ця експансіоністська політика, імперська політика, яка отруїла душі і серця, і розум переважної більшості населення Росії, вона, напевно, може змінитися тільки тоді, коли цей монстр стане в масштабах меншим, тобто меншого об'єму. Щодо мирних ініціатив, я вважаю, що це загалом фон, котрий створює Росія для того, щоб змусити все-таки Захід перестати так інтенсивно підтримувати Україну, і переконати Захід у тому, що крім тих ініціатив, які висуває Росія устами Китаю і її лідера Сі Цзіньпіня, тобто цей мирний план, який на противагу формулі миру президента Зеленського, якщо ви пригадуєте, по суті, це вода. Єдиний там пункт, який, в принципі, мав здорове зерно, це пункт у китайських ініціативах дотримання міжнародного права і міжнародно визнаних кордонів. Але продовження цього пункту не було, щоб вивести іноземні війська окупанта Росії з території окупованих ними з української землі. На жаль, продовження цей пункт у мирних ініціативах Китаю не мав. Тому загалом всі оці вкиди, які відбуваються зараз в турецькій пресі, в західній пресі, по суті, є фоном для того, щоб, як я вже казав, спонукати Захід і Україну до мирних переговорів на умовах Росії. Я переконаний, що це би був величезний програш не тільки України, але й Заходу, і демократичного світу загалом, якби
країни НАТО, Європейського Союзу і наші партнери Сполучені Штати погодилися на це. Хоча дуже багато буде залежати від найближчих днів, як проголосує Палата представників Конгресу Сполучених Штатів за допомогу Україні, тому що це питання номер один, як сказав президент Зеленський сьогодні. Питання виживання, по суті, України. Не перспективи через рік чи через два, а перспективи завтрашнього дня. Ну, а якщо виходити з того, що Китай і Сі Цзіньпінь лобіює російські наративи щодо переговорів, то можна же ще сказати Макрон теж, бо нещодавно він сказав, що він за мирний план і планує його представити на Олімпійських іграх і розраховує на лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Тобто тут якийсь сговір чи що? Ні, змови тут я не бачу. Просто кожна країна і кожен блок просуває певні свої інтереси. Я переконаний, що базовим у світі і у взаємовідносинах між країнами є економіка, це однозначно. Незалежно від того, до якого табору, чи умовного Заходу, чи умовного глобального півдня належать ті чи інші держави, продовження воєнних дій і на території України, і на Близькому Сході їм невигідне. За винятком воєнного лобі військово-промислового комплексу, який і так буде в найближчі десятиліття підживлюватися бюджетними коштами, тому що дуже багато озброєння артилерійських систем, ракет використано вже за тих 2 роки війни. І військово-промисловий комплекс повинен працювати на повну потужність для того, щоб компенсувати ці озброєння, які були використані. Але загалом для того, щоб економіка держав розвивалася і світ рухався вперед, безперечно, потрібен мир і спокій. Тому і держави умовного Заходу, і Китай, вони просувають свої інтереси, як ми вже говорили про безпеку судноплавства, від якої залежить економічний розвиток в глобальному масштабі. І коли відбуваються воєнні дії на тому чи іншому театрі, то, напевно, вони шкодять економічним інтересам країн. З тим, що Китай станом на зараз переживає кризу, і інтенсивність його розвитку впала, ВВП не зростає. Тобто є певні проблеми, з якими лідер Китаю Сі Цзіньпінь повинен якось впоратися. Для того йому потрібен спокій і мир. Крім того, Китай претендує на глобальну роль миротворця, і чисто в політичному сенсі для нього це теж надзвичайно важливо і вигідно. Крім того, чому розпочалася ця активна фаза війни Росії проти України? Не тільки Росія хоче захопити всю Україну, її зламати і відбудувати якийсь квазі-радянський союз чи Російську імперію. Росія претендує також на своє місце в багатополярному світі. Тобто це одна з її концептів нового світоустрою. І вони помиляються, лідери Росії помиляються у тому що так чи інакше цей світ буде біполярний в зв'язку з 2 економічними потугами. Це Сполучені Штати і консолідований Захід, і Китай з другого боку. Тобто Росії там не місце. Якщо ми зараз подивимося на рівень ВВП Росії, це, здається, 1,5 або 2% усього-навсього у загальному ВВП всіх країн світу. Тобто це мізер. Але певні амбіції політичні, вони спонукають до неадекватних дій, неадекватних вчинків. Але тобто, чи можемо ми сказати, що Росія зараз своїми діями хоче просто повернутися до 1945 року, до Ялтинської конференції та свою зону впливу просто взяти під свій контроль? Цілком вірно. Цілком вірно, оскільки світоустрій, котрий був збудований після Другої світової війни, зокрема на Ялтинській конференції, він розпався з завершенням Холодної війни, з падінням Берлінського муру, з розпадом Радянського Союзу. І свої імперські ілюзії і амбіції Путін хоче зреалізувати, власне, в такий спосіб, для того, щоб розподілити світ на сфери впливу. Ви, Захід, собі займаєтеся своєю частиною Європи, а ми будемо утримувати в своєму полі зору і свого впливу ті країни, які до нас належали. Зрештою, напередодні
Великої війни і вторгнення Росії ще в листопаді 2021 року устами заступника міністра закордонних справ Росії було це озвучено про НАТО і забирайте свої манатки, здається, так він сказав, так? На кордони не 91-го року, а власне так, на кордони 91-го року. Тобто Росія виставила ультиматум Заходу на цей період для того, щоб Захід забрав озброєння із країн колишнього Варшавського договору, що би, звичайно, становило загрозу для цих країн, які наступними після України повинні були знову війти в орбіту впливу радянського, властиво, Росії. Ну, в такому випадку, чи можемо ми сказати, що Захід і західні країни вже сьогодні цілком розуміють, що Україна не може припинити цю війну? Бо, як казав Блінкен, якщо Україна зупиниться, закінчиться Україна. Але Росія може зупинити цю війну і просто відійти та капітулювати. І якщо, наприклад, сьогодні буде будь-яка мирна угода чи спонукання України на цю мирну угоду, це означатиме програш України. Чи, на вашу думку, розуміють це західні країни, Сполучені Штати, зокрема, які досі не можуть прийняти закон і наступний проект підтримки Україні? Я думаю, що політичні еліти західних країн і Сполучених Штатів, зокрема, вони чітко і добре все усвідомлюють і розуміють. Але, на превеликий жаль, за останні кілька років ми побачили, перше, це злам світоустрою, котрий був сформований, як ви сказали, після 1945 року. Злам і ерозію міжнародних інституцій, таких як Організація Об'єднаних Націй, Червоний Хрест, ОБСЄ, ряд інших організацій, вони продемонстрували свою повну безсилість. А крім того, популізм і ізоляціонізм в різних країнах Заходу набирає силу, оскільки там вже виросло покоління людей, котрі звикли жити у комфортних умовах і котрі не пам'ятають і навіть не можуть пригадати тих часів лихоліття, котрі ще пам'ятали їхні батьки після Другої світової війни. Яка це величезна біда для людей, коли вибухають бомби, вони залишаються без своїх домівок, без рідних і близьких. Тому значна частина західного суспільства, в тому числі і в європейських країнах, і в Сполучених Штатах Америки, вони, власне, підпадають на лозунги і декларації політиків, котрі надають обіцянки, котрих практично не можна здійснити. І от, власне, цей популізм, він захлиснув політичний бомонд різних країн. Зараз в Сполучених Штатах відбувається передвиборча гонка, і між двома лідерами республіканців і демократів точиться потужна боротьба, а на превеликий жаль, Україна зараз стала заручником, власне, цієї боротьби. Бо знаєте, ось дивлячись на всі ці процеси, в мене складається враження, можливо, я скажу зараз таку крамольну річ, але складається таке враження, що сьогодні наші партнери, західні країни, допомагають нам, щоб ми не програли, але й не перемогли. Ну, ось в такої кількості підтримка зараз йде до України. І складається враження, що просто Захід, він боїться ось цієї фрагментації Російської Федерації, про яку ви казали ще на початку нашої бесіди. Чи ні? Ну, от, я з вами частково погоджуюся і хотів би як приклад навести слова речника Білого дому, котрий вчора на прес-конференції на запитання щодо закриття неба союзниками Сполученими Штатами, Британією і Францією над Ізраїлем, коли Іран пробував ракетами і шахедами обстрілювати державу Ізраїль. Чому це не робиться для України, не закривається небо в такий спосіб, то Джон Кірбі, здається, сказав, що це трошечки різні речі і, відповідно, ризики зовсім інші. От він в такий спосіб і відповів на ваше запитання. Ризики для Заходу, напевно, великі, але у кожної країни, і в Сполучених Штатів, і у Німеччини, в Європі є певні
острахи через залякування ядерною зброєю з боку Путіна. Якби це була не ядерна держава, я думаю, колективний Захід разом з Україною дуже швидко би впорався з цією загрозою, і Росія би так себе не вела. А як Але ви вважаєте, превеликий чи дійсно ця загроза є? Чи може Росія і Путін використати цю зброю? Чи це просто блеф? Це складне питання. Ну, важко залізти в голову маніяку, котрий дійсно з маніакальною послідовністю намагається знищити сотні тисяч, мільйони людей і захопити найбільшу країну Європи. Тільки для того, щоб зреалізувати якісь свої абсолютно ефемерні, зовсім нереалістичні, не підтверджені нічим і не підкріплені нічим цілі. Так? Ми ж бачимо, що Росія надзвичайно багата і велика країна. Простору достатньо, землі достатньо, багатств достатньо. Та кількість ракет і озброєнь, які використовує Росія впродовж останніх 2 років, вистачило би для того, щоб підняти її економіку і вивести на зовсім інший рівень. Тобто Росія, вклавши ці гроші у розвиток своєї економіки, за 2 роки, напевно, могла би досягнути, ну, принаймні, такого ВВП, як в Румунії, або хоч би як у Польщі. Але, на превеликий жаль, в голові у цього диктатора трошечки інші цілі. Його не цікавить ані власний народ, ані народ держави Україна, яку він намагається окупувати. Тому відповідь на ваше запитання, чи може він застосувати ядерну зброю? На 90% я думаю, що ні. Оскільки вважається, що він найбагатша людина світу. Накрали надто багато. Але завжди залишається тих 10%, і тому Захід дотримується, мабуть, принципу контрольованого конфлікту і контрольованої ескалації. Для того, щоб крок за кроком пробувати зменшити вплив Росії, і це відбувається, безперечно, на наших громадянах, на наших воїнах, які жертвують своїм життям і гинуть за свободу України і демократичного світу, зрештою за ті цінності. Але, на превеликий жаль, ми маємо таку ситуацію, коли у світі панують подвійні стандарти. Ну так, і з одного боку. Тут, знаєте, у мене таке запитання, вибачте, будь ласка, я вас перебила. А що ще повинно статися, щоб Захід вже розумів, що нам потрібна та зброя, яка приведе нас до перемоги? Бо ми ж це бачили не раз, та? Ми бачили це в 2008 році, Грузія. А ми це бачили в 2014 році, Крим, потім Донбас, потім ескалація Російської Федерації, яка привела до 2022 року, 24 лютого, і почала широкомасштабне вторгнення в Україну. І ми завжди казали про те, що якщо б світова спільнота відреагувала, наприклад, у 2008 році на те, що відбувалося в Грузії, можливо, 2014 року не було. Якщо б Саркозі не їздив до Москви і не підписував мирні плани і мирні угоди з Медведєвим і так далі. І якби у 2014 році спільнота світова відреагувала на окупацію півострова та, наприклад, вела б ті радикальні санкції, які є сьогодні, та там SWIFT, ембарго на нафту, на газ і так далі, і то там теж є запитання щодо цих санкцій, то, можливо, 2022 року б не було. І сьогодні, вже 2024 рік, Росія продовжує широкомасштабне вторгнення в Україну, атакує цивільних українських громадян і так далі, і не тільки. І ми знову знаходимося на тому етапі, коли ми кажемо, що нам потрібна зброя, а нам її просто не дають. І тут знову ж запитання, а що ще повинно статися, щоб ви вже зрозуміли, що нам потрібні F-16, нам потрібні інше озброєння, яке сьогодні нам критично не вистачає? Справа в тому, що історія така наука, котрою повинні не просто цікавитися, а дуже ретельно її вивчати політики в реальному часі. Для того, щоб ці уроки історії проаналізувати, звичайно, немає 2 одинакових подій, які розтягнені в часі, там впродовж років чи століть. Безперечно, я з вами погоджуюся, що якби Захід інакше реагував, починаючи ще з Будапештського саміту. Зрештою, починається з роззброєння України і позбавлення, принаймні, стратегічної авіації. Я не кажу про ядерну зброю.
дискутабельне, але принаймні стратегічну авіацію, щоб ми не пиляли, а вона залишилася у нас. І якби Захід інакше реагував, більш активно на ці всі події, які ви перелічили, мабуть, не було б цієї ситуації. Але з другого боку, тоді була зовсім інша і політична атмосфера, загалом і сама парадигма відносин між Заходом і Росією була інакша, оскільки Європа і Сполучені Штати рухалися у течії, в мейнстрімі, який панував тоді в політологічній ідеології інкорпорації Росії за рахунок економічних важелів у західний світ. Ви пригадуєте, що навіть була така теорія глобальна, практично панєвропейсько-азійська, властиво від Лісабона до Владивостока. В такий спосіб хотіли інтегрувати Росію у Захід. Ну і переконання того, що за допомогою економічних важелів можна було би Росію впровадити якби у західний світ, інакшими словами, оцивілізувати. Сама ідея була дуже хибна, але її притримувалося багато політиків, як французьких, так і німецьких. Зрештою, ми Фрау Меркель, канцлера Федеративної Республіки Німеччини, можемо нагадати попереднього пана Шрёдера, який зараз, ймовірно, може бути під слідством у себе в державі за його корупційні дії і практично політичну корупцію з боку Росії. Зрештою, зараз відбувається ряд розслідувань щодо депутатів Європарламенту, які теж отримували гроші. Ми можемо нагадати Марін Ле Пен, яка отримувала кошти від Путіна. Як я вже казав, на превеликий жаль, відбувається ерозія не тільки державних інститутів, але й міжнародних організацій, які покликані стояти і забезпечувати мир і нормальні взаємостосунки між країнами. Що повинно статися? Я думаю, що те, що вже відбулося у нас у Бучі і в інших містах України, те, що відбувається щоразу, кожен день практично ми знаходимося під бомбардуванням і ракетними обстрілами. І руйнування Каховської ГЕС, руйнування Трипільської теплоелектростанції, багато інших руйнувань, і сотні тисяч жертв чи калік, вони, на превеликий жаль, на Захід зараз вже не впливають. З 20 статей, які з'являються у західній пресі, 11 статей станом на суботу минулого тижня були присвячені війні на Близькому Сході, тобто Газа, Ізраїль, Іран, і тільки одна присвячена Україні. От, власне, за рахунок публікацій у пресі, преса, як п'ята влада, вона створює певний фон для того, щоб суспільства могли тиснути або навпаки бути пасивними щодо своїх урядів. І, на щастя, поки що Україна і українська проблема, і війна Росії проти України ще залишається у фокусі уваги багатьох держав. І на це є єдина надія. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагун, що знайшли час та доєдналися до нашого ефіру, відповіли на наші запитання. До зустрічі в інших ефірах телеканалу АТР. Сагунс. Дякую. Пан Ярослав Музичко, історик, дипломат, був з нами на прямому зв'язку. А зараз до нашого ефіру приєднується військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» пан Олександр Коваленко. Пан Олександре, вітаю вас. Сілям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Пане Олександре, я хотіла почати нашу бесіду з вами з останніх заяв президента України Володимира Зеленського. Чи бачили ви його останнє інтерв'ю, де він сказав, що коли снарядів 1 до 10, а літаків 1 до 30, то шансів перемогти немає. Також президент України заявив, що росіянам вдалося знищити Трипільську електростанцію, оскільки в Україні закінчились ракети для її захисту на тлі браку допомоги від союзників. Тобто ми бачимо про те, що нам не вистачає ракет. Як ви оцінюєте ці заяви президента України? І чи дійсно зараз ситуація на фронті з снарядами і так далі критична? Так, якщо ми говоримо про загальну кількість боєкомплекту, яку мають Сили оборони України, то ми вже бачили ще з минулого року, що в нас виникає дефіцит до артилерії. Це питання постійно підіймалось під час міжнародних зустрічей, намагалися його вирішувати.
відбувається безпосередньо за рахунок тієї ж самої ініціативи Чехії, яку запровадив під час Мюнхенської конференції Петро Павел. І, в принципі, в перспективі питання з боєприпасами до артилерії, воно так чи інакше, але буде вирішуватись позитивно. Щодо питання протиповітряної оборони, тут, на жаль, нічого не можу такого оптимістичного сказати. Чому? Тому що ми вже не перший рік намагаємось якось від наших партнерів отримати необхідну кількість не просто там засобів протиповітряної оборони малого, середнього радіусу дії, а також і великого, ті ж самі ЗРК «Петріот», які можуть використовуватись проти балістичних або гіперзвукових ракет. Але це досить обмежена кількість, яку ми отримуємо, і навіть зараз, коли ми постійно також акцентували увагу на що нам не вистачає не тільки боєприпасів, нам не вистачає засобів протиповітряної оборони, але коли ми говоримо, наприклад, про саму ППО, ми говоримо ще і про зенитно керовані ракети до неї, як для великого, малого, так і середнього радіусу дії. Отже, в більшості своєму ці запити залишаються без реакції. Єдина така найбільш обнадійлива реакція була наприкінці саме 23-го року, коли стало відомо про те, що в Україні може бути інтегровано проект модернізації старих радянських пускових установок типу ЗРК «Куб» та ЗРК «Бук» під західні зразки ракет типу «Сі Sparrow», що дозволило б значно розширити номенклатуру засобів ураження протиповітряної оборони середнього радіусу дії. Це так званий проект «Френк Сам». Але поки що якогось глобального розвитку цієї ідеї не відбувається, повної заміни усіх пускових в нас багато, ракет радянського зразку до них мало, тому і робиться акцент на західних ракетах. Але якоїсь масової заміни поки що ми не спостерігаємо, тому проблематика протиповітряної оборони, вона гостра. А чому такий дефіцит? Тобто це логістична проблема чи інші проблеми є, на вашу думку? Зараз багато версій, чому так відбувається. Хтось говорить, що загально, якщо ми говоримо про засоби протиповітряної оборони, ті ж самі ЗРК «Петріот», то їх не так багато в самому світі. Але це не зовсім так. Наприклад, ті ж самі США мають на озброєнні, а також на збереженні в резерві загально більш ніж 1100 пускових установок. Це про що говорить? Це говорить про те, що якщо Україні потрібно, наприклад, 5 батарей ЗРК «Петріот» загальною кількістю 5 пускових, 6, 8 або 10 пускових, то 5 батарей – це в середньому виходить 40 пускових. Це якось критично може відобразитися на протиповітряній та протиракетній обороні США? Ні. Особливо зараз, що у них там велика якась війна відбувається, Третя світова? Ні. Але ми їх не отримуємо. Причина в першу чергу, звісно ж, те, що зараз відбувається півроку, вже політичний шапітон на капітолійському холмі. Але це відбувається останні півроку. А що було до того? Що заважало передати нам ці комплекси ще в 2023-му, коли розпочався цей, скажімо так, це блокування з боку республіканської партії допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, якщо бути вже коректним. І окрім всього іншого, щодо зенітно-керованих ракет, говорять, що їх випускають менше, аніж Росія виробляє ракет. Але насправді це маніпуляція, тому що Росія виробляє саме ті ракети, проти яких використовуються ЗКР від «Петріот». Йдеться про Х-47М2 «Кинжал», 9М723 ОТРК «Іскандер». Тобто це ракети, які одиницями відправляються в напрямку України. Це не сотні ракет. А виробництво до «Патріотів» ракет – це якраз десь в межах сотні плюс-мінус той чи інший відсоток. Тому це маніпуляція і таким чином, знову ж таки, виникає дисонанс. А чому ж ми не отримуємо достатньої кількості цих ракет? Маємо надію,
що Німеччина в даному випадку буде посередником по вирішенню цього питання, як Чехія стала таким собі також посередником щодо постачання в Україні боєприпасів. Ну, зрезонувала просто фраза президента України Зеленського про те, що шансів перемогти немає, коли ракет там 1 до 10 та літаків 1 до 30. І тут дуже багато політиків, політологів та експертів почали казати про те, що на тлі цих заяв ми бачимо, як лікує російська пропаганда та використовує ці заяви і так далі. Але багато хто каже, що Зеленський навпаки зробив ці заяви, щоб якимось чином спровокувати західні держави, представників західного істеблішменту, щоб все ж таки це озброєння нам сьогодні вже прийшло. Чи бачите ви в цьому ось таку політичну історію? Говоримо, як воно є. Зона бойових дій. У нас дійсно співвідношення кількості пострілів 1 до 10. Це правда. І про це говорить не тільки президент України, про це говорили і західні видання ще наприкінці 2023 року, акцентуючи увагу на критичній ситуації, яка виникає в питаннях кількості артилерійських пострілів на 24 години, то на добу, співвідношення нашого потенціалу та потенціалу російських окупаційних військ. Так само і з протиповітряною обороною. Тут питання, по Харкову пролітає Іскандер, по Одесі пролітає Іскандер, по Дніпру пролітає Іскандер, по Запоріжжю пролітає Іскандер. Питання виникає, чому вони пролітають? Тому що Зеленському хочеться, щоб воно пролітало, чи тому що в цих містах не стоїть ЗРК «Петріот» батарея? Все ж таки другий варіант, тому що там їх нема. У нас міста-мільйонники, вони не закриті ЗРК «Петріот». А по ним регулярно пролітають балістичні ракети. 10 квітня був один з найбільш інтенсивніших обстрілів Одеси та області саме балістичними іскандерами 9М723. До речі, 10 квітня – це ще день звільнення Одеси від нацистських загарбників. Отже, одні нацистські загарбники 10 квітня тікали з Одеси, інші обстріляли в 24-му році балістичними ракетами. Тому, в принципі, ось у цьому і проблематика є. Це не просто тому, що так хочеться Зеленському привернути до цього увагу. Він взагалі повинен привертати до цього увагу, до будь-якого питання, тому що Україні потрібно все. Ми зараз говоримо про артилерійські боєприпаси, ми говоримо про ракети. А якщо дивитися на це більш об'ємно та глибинно, то Україні потрібно все. Потрібні танки, потрібні бойові броньовані машини, потрібно не просто боєприпаси до артилерії, сама артилерія, потрібна авіація, потрібні комплекси радіоелектронної боротьби і так далі, і таке інше. Тобто потреб у України дуже багато, але наші партнери на кожен запит не поспішають відповідати, і, в принципі, ті об'єми, які нам надають, поки що вони не вселяють якогось оптимізму. А скажіть, а як на цьому фоні діє ворог та російські окупанти? Чи можемо ми сказати, що вони зараз використовують ось цю складну ситуацію, яка є з підтримкою України військово-політичному, там дипломатичному, технічному плані і так далі, і намагаються просуватися в різних флангах? Ну так, вони користуються цією можливістю, це для них таке собі вікно можливостей, можна це так умовно назвати. І де це фокусується? І росіяни користуються цим саме для, ну скажімо так, поки в них є така можливість, поки в нас немає достатньої кількості боєприпасів, вони використовують піхотну компоненту для штурмових та наступальних дій. А як тільки зміниться ця ситуація, звісно ж, вони будуть нести значно більші втрати, їм буде менше вдаватися тих чи інших дій в зоні бойових успішних. Отже, вони користуються першим фактором – нестачу у нас дефіцитом боєприпасів. А другий фактор – те, що ми досі не маємо дієвого інструментарію, щоб протидіяти їх авіації, тактичної авіації, використанню коригованих авіаційних бомб. І це поки що в них працює, на жаль. На жаль, вони можуть просуватися на якусь дистанцію на 100-200 метрів там кожного дня, але це просування. І допоки не буде вирішено питання з забезпеченням Сил оборони України від наших міжнародних, звісно, вони будуть намагатися максимально тиснути, щоб відгризати якусь територію.
А пане Олександре, якщо сьогодні подивитися на картину бойових дій, на яких територіях більш всього зараз фокусується окупант? Тобто це повна окупація Донецької та Луганської областей, чи можливо Харків, чи можливо Київ ще раз можуть піти російські окупанти? Бо багато хто останнім часом казав про те, що Росія може почати знов наступальні дії як на Харків, так і на Київ. На Київ найближчим часом в них немає можливості наступати, в них немає відповідного ресурсу. На Харків також, поки не фіксується формування відповідного ударного угруповання, яке могло б становити загрозу для оточення або окупації Харкова. А от саме де це зона бойових дій, лінії боєзіткнення, основні локації, по яким є загроза. Найбільш загрозлива локація – це Часів Яр. Вони сконцентрували там зараз максимум своєї уваги. Але там не створено відповідних умов для здійснення наступальних дій. Тобто їм треба ці умови ще сформувати. До цих умов відноситься це захоплення Клещіївки, Андріївки, Богданівки, Іванівського, тобто тих сел, які знаходяться на сході від Часового Яру, і формування відповідно з цього напрямків наступу по північному флангу, південному флангу від міста, а також зі сходу як основний напрямок удару. Тому, в принципі, можна говорити про те, що сама каталізація наступальних дій в напрямку Часового Яру може бути десь в червні, можливо, навіть на початку липня. А в чому зараз перевага наших Збройних сил України? В яких напрямках ми маємо перевагу? В принципі, такі напрямки дійсно є. Наприклад, якщо ми говоримо про Лимано-Куп'янську вісь, Лиманський напрямок, то в районі Креміної, Серв'янського лісоводства, Білогорівки, там росіяни відчувають від нас час від часу контратакуючі дії, яким вони не можуть якось чинити спротив. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська так і не змогли вирішити проблематику з таким селищем маленьким, як Кринки, які знаходяться по лівому берегу Херсонської області. І для них це є, ну скажімо так, принциповим повернути контроль над Кринками, але зробити вони цього не можуть, навіть не дивлячись на те, що вони мають тотальну там перевагу в кількості своїх сил та засобів. Тому, в принципі, є деякі ділянки, де ми можемо відповідно або створювати такі дуже неприємні для них ситуації, або навіть відповідати контратакуючими діями. І тут ще треба згадати про Роботинський виступ в Запорізькій області, тому що він, як і сказав Юліанці, у російських окупантів. Це дуже незручний для них, дуже незручна для них локація, тому що саме через Роботинський виступ вони не можуть розпочати підготовку до наступальних дій в Запорізькій області, безпосередньо в напрямку або Оріхів, або в напрямку Гуляйполе. Тому для них це велика проблема. Тобто вже майже як рік у росіян зриваються в Запорізькій області плани по якимось наступальним діям. І чи можемо ми сюди ще додати дії ГУРМО і Служби безпеки України на території тимчасово окупованого півострова і щодо дій проти російського Чорноморського флоту? Бо останнім часом ми бачимо, як Росія ховає цей Чорноморський флот в новоросійських портах, в інших портах, і навіть там підписує контракти з Абхазією. І складається таке враження, що зараз вони ось ці остатки Чорноморського флоту намагаються захищати більш ніж Керченський міст. Ні, Керченський міст вони також захищають. Для них це важлива логістична артерія, яка забезпечує денне угруповання, яке знаходиться що в тимчасово окупованому Криму, що в Херсонщині та Запоріжжі тимчасово окупованих. Тобто йдеться про групи військ так звана оборона Крима, група військ Дніпро, а також група військ Схід. А ці групи військ загально майже десь приблизно кількісно до 200 тисяч особового складу. І їх забезпечення щодня – це серйозна логістична робота усіх сил та засобів російських окупаційних військ, які відповідають саме за логістику. І Керченський міст, він є основною логістичною артерією
в загальному цьому матеріально-технічному забезпеченню цих військ. Тому все ж таки воно відіграє також дуже важливу роль. Його захист, вони в принципі на сьогодні на тимчасово окупованому півострові Крим сформували другу по кількості ешелоновану протиповітряну оборону після Москви та Московської області. Тому це важливий об'єкт. А щодо російської Чорноморської флотилії, то але, вибачте, будь ласка, перейдемо до Чорноморського флоту, але все ж таки ми бачимо, що російські окупанти диверсифікують Керченський міст. Вони там зараз будують, якщо я не помиляюсь, з Ростова-на-Дону та Мелітополь, Бердянськ, залізну дорогу, логістичну артерію, якщо Керченського міста не стане, щоб її використати. Тобто це каже про те, що вони все ж таки розуміють, що Керченський міст може просто впасти. Його захистити. Так. Так, бо немає жодної гарантії, що вони можуть його захистити. Ми бачили, як пролітало по російським НПЗ. Ми бачили, як пролітало навіть щось прилітало по Кремлю. Ми ж бачили цей інцидент, назвемо його так. Отже, нема 100% повної гарантії, що вони зможуть захистити. Вони будуть намагатися це зробити, і вони намагаються це зробити. Але нема 100% гарантії, що він стоїть і не буде зруйнований. Тому вони намагаються якось відпрацьовувати запасний план, до якого і відноситься це вже сухопутна гілка залізниці, яку вони намагаються будувати. Але їм ще треба це добудувати. І все ж таки питання об'єму, спроможності цієї гілки, і вона ближче до лінії боєзіткнення. Тобто це вогневий вплив зовсім іншого рівня, аніж ми говоримо, наприклад, якщо про Керченський міст. Тому там є багато, там є і плюси, там є і мінуси, але загально це саме наслідки від того, що вони не впевнені в майбутньому Керченського мосту. Що ж до Чорноморської флотилії, то так, вони в Новоросійськ її вивели, але вони також розуміють, що це небезпечне місце. Там нема гарантії того, що нічого не прилетить чи не припливе. Отже, до Абхазії, так, цілком можливо, вони можуть в перспективі там розміщувати деякі свої військові кораблі. Але загально не стоїть на місці та еволюція наших морських дронів. І вони збільшують дальність плавання. Отже, і Абхазія – це не безпечне місце для Росії. Нас не зупинить, що Абхазія – це фактично частина Грузії, не дивлячись навіть на те, що вона тимчасово, називаємо це так, вона тимчасово окупована і там сепаратистський режим. Але, тим не менш, це ніяк не заважає нам відповідно знищувати російську флотську компоненту. Якщо це відбудеться, знову ж таки, як тільки вони це зрозуміють, все буде дуже просто для них. Це взагалі виведення військових кораблів з Чорного моря. Куди? Як варіант, тільки в Каспійське море. Тобто, якщо ми кажемо про спроможності зараз Чорноморського флоту, з підготовлених 13, якщо я не помиляюсь, зараз залишаються 5 великих десантних кораблів, які Росія задіяла проти України в російсько-українській війні. Ці спроможності залишившихся російських кораблів, наскільки ефективні сьогодні проти нас, якщо використовувати їх? Дивлячись для чого. Якщо ми говоримо про десантування, то ні, воно не ефективне. Це неефективний ресурс для реалізації якоїсь десантної операції. Якщо ми говоримо про перевезення вантажів, в принципі, як логістична така ланка, вони можуть діяти. Але, знову ж таки, коли ці кораблі знаходяться в відкритому морі, немає ніяких гарантій, що щось зненацька не припливе в правий борт або в лівий борт, і все. З урахуванням того, що на сьогодні наші морські дрони значно збільшили потужність своєї бойової частини, то таке влучання може поставити хрест взагалі на існування такого великого десантного корабля, навіть без гарантії того, що його зможуть відправити на ремонт, врятувати. Ми вже бачили такі приклади, коли знищувалися ці об'єкти. І тому на сьогодні російська Чорноморська флотилія, вона може використовуватись тільки для одного – для обстрілів території України КРМБ «Калібр».
Але навіть і в цій компоненті ми бачимо, що є велике гальмування та якась дуже незрозуміла затримка. З чим це може пов'язано бути? Я не думаю, що це пов'язано саме з тим, що вони тікали до Новоросійська. Це більш, скоріш за все, пов'язано з технічним станом цих військових кораблів та з ресурсом їх пускових установок. І, пане Олександре, ось у нас буквально залишається 5 хвилин. Кілька міжнародних новин хотіла з вами проговорити. І одна з них – це останні заяви лідера Китаю Сі Цзіньпіня, який сьогодні знаходиться в Німеччині. І він там бачився з Олафом Шольцем. І після переговорів на прес-конференції він сказав, що підтримує проведення мирної конференції для врегулювання української кризи, сказав він, але тільки якщо в ній візьмуть участь і Росія, і Україна. Останнім часом на тлі новин про проблеми з подальшою підтримкою України з боку Сполучених Штатів Америки та снарядів, боєприпасів і так далі, ми стали багато чути про ось ці так звані мирні перемовини із вуст президента Туреччини, із вуст Еммануеля Макрона, який нещодавно сказав, що в нього є вже план, який він представить на Олімпійських іграх. І зараз ми чуємо ці заяви Сі Цзіньпіня. Як ви ці заяви оцінюєте? Чи можуть бути наразі якісь мирні перемовини, якісь конференції за участю Росії і України? Наскільки це реально? Я думаю, що ні. Це нереально. Бо якщо Україна на це піде, ну, в першу чергу, це може бути реалізовано тільки на вищому офіційному рівні. А на вищому офіційному рівні ніхто в Україні не зможе якось це сприйняти як незрадно. Так, якщо це не зрада, що ж це тоді інше? Тому ні, безумовно ні. Бо ну, якщо ми говоримо про Туреччину, то у Туреччини своя мета в загальній цій концепції, і байдуже на яких умовах будуть ці мирні перемовини. Для Реджепа Таїпа Ердогана головне, щоб в Чорному морі було все спокійно. І щоб працювали основні маршрути, торгівельні маршрути, щоб можна було розвивати економіку, ввести відповідні видобуток відповідних ресурсів в Чорному морі і так далі, і таке інше. Тобто йому загально потрібно просто спокій будь-якою ціною в Чорному морі, в регіоні. А щодо Китаю, ну, у Китаю свої цілі, також які ніяк не корелюються з нашою метою, українською метою, тобто повернення кордонів 1991 року. Ну, а щодо Еммануеля Макрона, то Еммануель Макрон, він зараз настільки вже заглибився в загальні такі якісь популістські заяви, то в даному випадку його мирні ініціативи, вони пов'язані саме з Олімпійськими іграми. Мовляв, ця міфологізація того, що під час Олімпійських ігор раніше припинялися війни, нічого подібного. Це міф. Війни були, є і будуть, не дивлячись на те, відбуваються Олімпійські ігри чи ні. Навіть за часів давньої Греції, тобто ця ідеалізація міфологізації, воно заважає якось раціонально мислити. Але Еммануель Макрон використовує такі популістські моменти. Ми вже чули його заяви про те, що можуть французи відправитись до України, тільки не зовсім зрозуміло в якому саме форматі та якими саме підрозділами. Але це також був досить такий популістська заява, яка, ну, скажімо так, на деякий час привернула увагу до Еммануеля Макрона не стільки як до людини, яка намагається вмовити Путіна припинити війну. Фотосесія, з чого вона мала такий собі ефект набагато цікавіший, аніж якась мелодрама від студії Гамонт. Але після цього він став себе уявляти такого собі вершника на білому коні з шаблею наголо. Тобто такий сучасний Наполеон. Ну, постійно ці його ролі, вони змінюються. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагун, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру та відповіли на наші запитання. Олександр Коваленко був з нами на прямому зв'язку. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Сейглар Хадашлар,
мен се yayını yakınlamak mecburiyetinde. Burada Kakala yayınımızın yakınlanmasına bu yapılgan müzakereler ve bu yapılgan interviewlardan sonra siz de anlagınızga göre vaziyet ne kadar ağır olsa da Ukrayna silahlı kuvvetleri güçlenmege ve Kennedy kuvvetlerini toplap düşmana karşı faaliyetler göstermege ve mücadele etmege devam ettiler. Zaten bu cenk başlaganında hiç kimse Ukrayna'nın bu kadar mücadele gösterebileceğine, bu kadar direniş gösterebileceğine pek inanmadı ve cenkin ilk günlerinde Ukrayna vatandaşları, Ukrayna silahlı kuvvetleri elinde olganlarının Rus düşmanını toxtatıp oldular. Ve bugün bazı problemler olsa da Ukrayna'ya verilecek silahlar ve mühimmatlar ile bağlı ama Ukrayna silahlı kuvvetleri Kennedy'de direnmeye ve mücadele etmeye devam ettiler ve devam edecekler galibi kazanmayacak. O sebepten ruhtan düşmeyimiz ve beraber mücadelemizine devam edip galibige, zaferge yol tutamız. Arkadaşlar, ATR telekanalı ile olunuz. Görüşkence.